Розбійний напад на Галицинівську сільську раду. На сесії Снігурівської міської ради голосували за скасування тарифу на водопостачання та водовідведення. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У приміщенні Галицинівської сільської ради влаштували погром на відомі у масках. Що забрали нападники та кому передали вітання зв'язаною жінкою-сторожем? Далі у матеріалі. Все цінності, які належали сільській раді на першому поверсі, всі на місці. Ноутбуки, комп'ютери, т.д. і тому подібне, все на місці. Двері побиті, розломані, відеокамери знищені і все. А гроші, ви кажете? Гроші лежали в людини на столі, ніхто не взяв. Так зараз виглядає Галицинівська сільська рада. О пів на четверту ранку сюди проникли троє невідомих в масках. Нападники зв'язали жінку-сторожа та почали виламувати замки кабінетів. З другого поверху невідомі забрали ноутбуки, які отримали для Центру освіти дорослих в селі Українка в рамках проєкту «ЮСАЙ Добре». Придбано 13 ноутбуків, вони прийшли позавчора і виходить, що сьогодні сталося те, що сталося. Знали тільки, ті, хто працюють тут, можливо, знали, бо всі у нас двері, які, де знаходиться мій кабінет, вони прозрачні. Хто приходив у бібліотеку, бо у нас бібліотека і молодіжний центр є, можливо, не її бачили. Ну, вчора я не пам'ятаю, в обід чи вранці її склав гардероб окремий. Бачили, не бачили, я не знаю, не можу сказати. Нападники забрали також 8 упаковок офісного паперу. Зв'язаній жінці сказали передати вітання сільському голові Івану Назару. Ломом вдарили телевізор і втекли. Це своє городе життя таке. Комусь десь може щось не то зробив, може комусь десь щось не так, а може просто. Ще щось, якісь думки про. Не можу сказати зараз нічого. Пенсіонерка, яка в ніч події охороняла приміщення сільради, пішла з роботи після закінчення зміни об 11:00, сказав Іван Назар. Речниця Нацполіції Інна Парфенова говорить, жінка самостійно звільнилась та викликала правоохоронців. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Санкція статті передбачає покарання до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини вказаної події, а також шукають зловмисників, які причетні до розбійного нападу. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Тариф 18 гривень 50 копійок за водопостачання та 32 гривні за водовідведення залишається без змін. Таке рішення прийняли депутати під час сесії Снігурівської міської ради. На засідання прийшли містяни, незадоволені тарифом. Рішенням виконкому він становить 18 гривень 50 копійок за водопостачання, 32 гривні за водовідведення. Абоненти сплачуватимуть за таким тарифом з 1 січня. Що я можу сказати? Зараз, якщо ще піднімуть, то ми, пенсіонери, вимремо тут, в Снігурівці. Це чесно, ми просто йде на виживання. Цей тариф затвердили на засіданні місцевого виконкому 4 грудня. Тоді на погодження винесли інші цифри – 19 гривень та 39,90. Але встановили 18,50 та 32 гривні. Перше. Скасування рішення Снігурівського виконкому від 04.12.2019 року щодо затвердження тарифу з водопостачання та водовідведення комунальним підприємством «Снігурівський комунальник», які вступають в дію з 01.01.2020 року. Як формується тариф та які складові на нього впливають, пояснює начальник комунального підприємства «Снігурівський комунальник» Георгій Мамоненко. У 2019 році зробили коригування, змінили ціни. Так як всі затратні частини ростуть, ми зробили ціни, зміну на мінімальну заробітну плату та електроенергію. У нас була перевірка Держспоживслужби, яка нас зобов'язала зробити повний перерахунок тарифу і довести його до обґрунтованого рівня. Що ми і зробили? Тариф по водовідведенню склав 39 гривень 89 копійок, по водопостачанню 19 гривень. Питання скасування тарифу до порядку денного внесли під час сесії. Рішення голосування за 9, проти 7, утримались 5. Рішення не прийнято. Різницю між тарифами 18,50, 19 та 32,39 комунальному підприємству компенсуватимуть з міського бюджету. Таке рішення підтримала більшість депутатів під час голосування, в якому обсязі вирішуватимуть під час прийняття бюджету.
Це не так вирішить проблеми підприємства, як зменшить навантаження на населення по воді та водовідведенню. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Поки це всі новини. Наступний випуск дивіться о 8:00. Я передаю слово в студію «Нового дня» Ірині Федоровській.